Турмана. Без нічого, і плотненько. І все, вставляю. Бачите, скільки камней, щебенки. Так, друзяки, всім доброго дня. На якому ми етапі по фасаду? Багато з вас хто писав, що, допустим, якщо ця рамка, бачите, світлеє, а рядом темніє, то це різні клея. Ні, це не різні клея, це один і той самий клей. А бачите, все одно, а то вітер, значить, довели, сонечко світило, трошки друга була, клімат другий. Руслан! Открити секрет, почему так? Да, я ж іноді воду, щоб рисунок рисувати, воду, де бризгає, ось такий цвіт. А, от води ти думаєш? Так. Да. Я теж. Русик! Руслан! А де він? Туда? Руслан! Русланов! Іди сюди, come to me. Come to me, get you down! Кажуть, що ти Стас балакаєш уже по їхнім. Так. Да. Я вже, ну, стараюся, спрашиваю, як буде привіт. Пока, іди швидше, іди на чай. Вони мені кажуть, я потрошку. Всім привіт. Всім привіт. Ось прийшов Руслан. Зараз він нам все покаже. Показуй, Руслан, на якому ви так. Ну, от закінчили лицеву сторону. Оцю всю сторону, так? Да? Осталась торцева стіна, там, де гараж у тебе. Там, де ми пристраювали. Комнату переработки. Задня стінка. Зараз йдемо туди. Туди вже далі. Тут же вони теж підшивку вдома позривали, вона була підшивка вдома, просто її подемонтували. Да, і от, скажи, Русик. Це не різні клея, просто наносилось різне час, і воно... Та да, і водою я теж пользуюсь. Я і батя води добавляю. Да. Ось спір. Дивіться, як тут, де над воротами. Да, поверхность рисунок не наносится, когда это самое, солнышко светит. Я в воду брызгаю, чтобы легче да. наносить. Вот тогда он получается и цвет. Все, а это последний этап, что остался. Вот силы. Ну тут получается 24 квадрата. Еще максимум день-два и все, да, Русь? Да, день-два. Приступаем к покраске. Водя с откосом, да, откосы да. пошли. Да. Дивіться, друзяки, а ви скажете, хто правильно думає, Русик, я или Рустам? Ми думаємо, моє предложення. Ні, я спочатку Рустама предложення розкажу. Рустам каже, закатуємо усе одинаковим цветом, цветом кирпича. Шви красимо віддільно. Я так не казав. Казав ти так. Казав ти так вначалі. Моє предложення. Закатувати усе, допустим, чорним, а потім валиком прокатувати кирпич. А Русика предложення накладувати спочатку базу всю. Ну, теж все чорне. Ні, база це ґрунтовка. Ну. Потім чорний цвіт да. і валиком потім білим. Да. Да. Ну, у нас все те ж саме. Все по-разному. А Рустам чого так каже, щоб в целях економії? Ну скільки піде, допустим? Ну щоб краску економити. Якщо так розібратися, на шви піде 10 квадратів. Ну на 10 квадратів. Ну не 180. 200. Не 200 квадратів, так. Да. Просто що довше часу, кисточка іграється просто. Індивідуально кожен ходить. Да. Ну, просто люди... варіант говоримо, не доказуємо, що треба так робити. Це варіанти. А люди ж кажуть, робіть отак і отак. Що швидше, так. Да. Да. А швидше. Или ж ще предложення цим пульверизатором. Так, да, пульверизатором. Ну, мені кажеться, воно буде дуже тонко, лежить фігня повна. Да, от по поводу пульверизатора, скажи, підскажіть, будь ласка, що краще ми пульверизатором все задуємо в один фон, а потім вже виділимо кирпичики. Или же валиком, как по мне.
Мой вариант пульверизатор, твой вариант валиком, твой папа вариант отдельный. Макловица. Макловица. Щок. Не, щетки буду саме так. А, я макловица сторонник, я кисточкой швы. Да, бо тут получается шов-то глубокий. И если мы, допустим, все равномерно задули вот с пульверизатора, а ну, мы пробовали валиком прокатывать, воно тільки верх кирпича красить, все, шов воно не до шва воно не достає. Ну отак. То написуйте, хто що знає. Ну, хто як думає, хто багато що пише, я 20 років займаюся фасадами, я то. От попідказуйте, як правильно нам покрасить, щоб ми. Тут принцип тільки один, менше, щоб було мудохні. Ну, правильно? Да, щоб не обов'язково. Ні, щоб ви стріли. А причому вдохня? А, звісно, результат нас, щоб удовольствие давало. Не має значення скорості. Щотками ці. Скорость не має значення. Нам треба, щоб как бы цілих економіка. Два варіанти. Вік, ти повниш, ми у мамки красили чорні оці. Повниш? Як ми на. Я не так имею в виду. Не боясь, не боясь. Вот шви, просто не боясь. Даже если заходим на кирпич, мы красим спокойно. Так только все равно же тут ты выйдешь. Только шов. Если мы чуть-чуть, там полсантиметра заходим на кирпич, ничего страшного. Вот это я имею в виду. Спокойно мы красим, не боясь там кисточка так вот играться. А потом наносим валиком мы кирпич серого цвета, допустим. А потом мочалкой отдельно хаотично белый цвет. Я вот так имею в виду. Викопати, так? Ми потім як поробимо пленку, позриваємо. От ліви ми заказували більші, бо у нас вони були маленькі, бо тут же мінус на стінках утеплення 5 см. Вони були менші, а це ж ми заказали другі, вони в пленки пообриваємо. Нравиться. Аккуратно стінки. Ні, ну воно ж просто ще не видно, вида немає того, що підшивка знята. Це чергова робота. Да. Тут люди пишуть, курник, що ви це. Ну, в нас такий курник, а що ми зробимо? Якщо у вас є котедж якийсь там в центрі Києва, дзвоніть, предлагайте. Я думаю, ми не відкажемо. А чого? Ну, жити в котеджі. Котедж? Да. Ми ж не проти. У нас немає денег, по 7 євро кирпичину. Пишуть, курник ви робите, курник. Ну, курник, а що ми друг? Будемо в курнику жити. Да, ми не так, як у вас, у нас можливості набагато менше. У нас менше. Є пословиця, на свій розмір одяла, короче, ноги розтягує. Розмір одяла, смотримо, і тягнемо розмір. А в нас є пословиця. Хочу вам показати Рустама, ну я його називаю бусурманін. Чи бусурман, ну а як ти називаєш Рустама? Кого? Оцей. Да, просто... Я. Мачете. Мачете. Покажу вам Рустама бусурмана. Це він використовує, ну як з барашкою займається на приготовленні. Фарш робить, кісточки. Пістолетики, каре різати. Пістолетики, каре різати, отаке. Тушку пополам. Да, нож і топор, два в одному. Сталь дуже хороша. Це він мені приніс сьогодні, його підточити, довести до ума. Ну, вивезти, щоб був як бритва. Каже, Стас. На гучку. Це він усе сам робив. Дома, ну, своїми силами. Ось такий зробив этот чехольчик. Для транспортировки. Ось так, для транспортировки, так. Да. А взагалі він у нього буде. У поясі все время так серчать, допустим, занимается нас, я ее достал. Это я тогда, когда 20-30 баранов сразу надо резать, вот тогда я. Да. 20-30 баранов, когда резать, прикиньте. Вот так. Вот тут мы собираемся. Всем грубам байрам, у нас праздничком, как раз режем вот эти кузы. Ты ж батю снимай, он же поздравляет с праздником, а он... Всем грубам байрам. Всех. Праздничком всех мусульман. Завтра последний день, со вчерашнего дня, вчера, сегодня и завтра. Все мусульманы режут сегодня жертву приносят Аллаху самца баранину, молодого, красивого.
Ну, самое лучшее, чтобы был без порока, без ничего, правильно? Да. И в Библии так написано, без казна и порока. Знаешь, да. У них так само почти, как и в Библии. Да, одинаково. Ну, да. Вот тогда вот количество режется. Вот. Кому-то обращается и режу я. Почему? Вот так каждый. Ось ми робимо кофе, попили і опять побіжимо, бо ніколи, вони на своє, я на своє, Віка на своє. І порозбігаю. Потім опять тут кучкуємося. Опять щось там, якісь новості, плани, ідеї. Потім опять. Ми тільки так. Да, Русик щось було нам розказує, доказує. Ви житті не бачили, ви там те і все. Ми сидимо, мовчки слухаємо. Та, що робити, да? Що робити, зараз починаю робити нову партію корма. Моя задача – 2 тонни. Що я роблю перед тим, як починаю? Спочатку чищу камнеулавлюватель отут. Все очищаю, потім вставляю в кучу. Ну, потім все побачите. Зараз покажу, скільки камней вилавлює. У мене тут магніт теж стоїть, і тут магніт, і на вході магніт. І плюс ще камні віддільно. О, бачите скільки? Камні, щебенки. Все, почистив. О, ще щебенки. Ну тут і йде кусочки макухи, соєвої чи соняшникової, ну то буває таке. Вона думає, що камінь і теж туди його закидує. Все. Оце я так процедуру роблю, чищу перед кожною партією. Ну там як 2 тонни роблю, тоді. Також, якщо в мене, допустимо, на сої забивається. Ну, 2 рази за все время було, забилося. Отут ось. То я просто так ось знімаю і чищу, або тут в трубі чищу. Я хомути не використовую, бо мені удобно отак, удів, зняв і все. Так, це є. Тепер далі. Тепер виходить ось грязна куча, то, а це ми навіяли. Ну тут в районі 2 тонн, ну якщо що, то додавимо ще. Що я роблю? Віса збиваю на нуль. Потім далі дивлюся, що далі. Беру свій наконечник. В наконечнику магніт почищений. Вже тут теж збирається багато камушків, такі більш... Де більше желіза, його задержує магніт. Ось так. Одіваю. Тут теж легко насаджується воно. Без хомутів, без нічого, і плотненько. І все, вставляю. Ось так. Все. І починаю запускати. На весах нулі, везде нулі. Ще що я роблю? Беру отак кучу мішків і їх опускаю сюди. Отак забиваю тут, бо зараз починаю робити ДКУшка, вона сюди воздух гоне, а він же пустий і погонив сюди пиль, щоб пилі не було. Ну цю не включаю, аж поки не наділи свій корм.
Все, дивлюся, там мусор почищений. Всі відкриті прийомнички. Починаємо запускати. Показує, що 1 кілограм мішків я кинув. Ну так, десь так і є. Багато мішків. 1 кілограм. Включаю тільки ДКУ, а змішувач виключений. Починаю пробувати.
16 кілограм. І плюс ще ми додамо макуха соняшникова і макуха соєва. І все. Ну, додамо, мабуть, 3 кальцій і кинемо на 2 тонни. На 2 тонни 2 кілограма солі. Тут 1,5 кілограма і пів кіло набрато. Соль почав кидати недавно, дивлюся, трошки, може кажеться, ну трошки краще їдять. Думаю, це не багато, на 2 тонни 2 кг нормально. Так що так. Зараз буду готувати сою. Соя в мене там у кормовій. Макуху з мішка розпечатати, висипати. Ну, коротше, отак. Друзячки, позвонили мені, треба летіти, коротше, по своїм справам. Хотів вам ще показати чорну макуху, як дробе, і соєву. Ну то я вже покажу, я завтра з утра буду робити, управлюся і макуху добавлю. Ну додроблю і буду змішувати. Тоді покажу в следующому відео, якщо кому цікаво. Якщо вам не треба, то не буду показувати. Напишете сьогодні, якщо цікаво. А так, от у мене он 2,17 і плюс ще макуха. Гепну буде, ну 2,200, отак десь. В цьому діапазоні, як я завжди роблю, 2,200, 2,250. Це в мене заряджений мій змішувач. Просто я не спішу чого, бо в нас старт, ось у мене є тут і ще багатенько. Гровер тут повітрям і там в сараї везде, ну то есть на вечір, на утро, завтра в мене є. А завтра утром я доб'ю і все. Просто хотів сьогодні все, ну бачу, що треба летіти, коротше, не вийде сьогодні. Так що то так. Змішувач. Дай трошки приспустимо. Кому треба Марія, Марія, Марічка. Дзвоним там вже в коментарях, кому що треба. Дзвоніть Марії, правильно ви пишете. Все. А мішки? А? Мішки. Що мішки? Ти убрав? Да, мішки убрав. Все, завтра вже все додробимо і добавимо. Коротше так, хвости вверх, все вверх, пока. Ну, це ж